Європейський Союз твердо підтримує єдність, суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України. Ми не визнаємо анексію Криму та Севастополя, а також учорашнього так званого референдуму. Єдині вибори, які ми визнаємо, це президентські вибори 25 травня. Проведення вільних і чесних виборів 25 травня буде важливим кроком для подолання кризи. Європейський Союз надаватиме рішучу підтримку моніторинговій ролі ОБСЄ і Бюро з питань демократії і прав людини.